Вітаю в ефірі студія «Репортер». Мене звуть Костянтин Гречаний. Чим ближче до виборів, тим більше з'являється в публічній площині різноманітних соціологічних опитувань, замірів, рейтингів тощо. От як, власне, відрізнити маніпулятивну соціологію від професіональної? Чи можна довіряти вітчизняним соціологам? Сьогодні ми поговоримо в цій студії. До нас прийшли Денис Яковлев, декан факультету психології, політології і соціології Національного університету Одеська юридична академія. Вітаю вас. Добрий день. А також Валентина Чепак, декан факультету соціології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. Шановні гості, ну от скажіть, дуже багато таких дійсно опитувань, які відрізняються одне від одного. Як просто нашому глядачеві розрізнити, кому можна довіряти, кому не можна? Хто перший? Готовий. Будь ласка, Володимир Васильович. Я розпочну. Денис Вікторович продовжить, звісно. Ви знаєте, багато соціологічних компаній протягом уже не одного десятиліття доводять те, що вони дійсно роблять в українському соціальному полі, назвемо його так, да, особливо під час виборів, при підготовці до виборів, після виборний період, дуже якісні дослідження. І демонструють дійсно високого рівня соціологічні дані, які отримують внаслідок використання дуже сучасних, я б сказала, навіть найсучасніших технологій. І передусім я хочу сказати про, наприклад, якість екзит-полів. Вона безсумнівна, це якщо ми говоримо про вибори президента, коли ми говоримо про вибори до Верховної Ради безпосередньо, де є необхідність у проведенні саме таких і затребуванні саме таких соціологічних досліджень. І от, власне, якщо говорити про ті відомі соціологічні компанії, агенції, які вже досить давно, хоча, звісно, це відносно, оскільки сама соціологія – молода наука, власне, дослідження також у нас іще не так давно проводяться, зокрема, екзит-поли. Є низка компаній, які весь цей період дійсно демонструють оцей високий рівень. Ну, передусім, це Центр демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, це, знову ж таки, компанія «Соціс», якщо це КМІС, який на слуху дуже часто, тому що от ми чуємо про їх результати не тільки пов'язані з політичною безпосередньою діяльністю. Це, знову ж таки, можна говорити про Кантар, ТІНС, дуже відома міжнародна компанія, представництво якої є в Україні. Ну і ще низку компаній. Я не берусь зараз називати їх всі, але зрештою, от коли подивитись на їхні сайти, де представлені результати досліджень, на громадські обговорення цих результатів безпосередньо, на ту аналітику, яка дається за результатами цих досліджень, то вони дійсно проводяться на міжнародному рівні. І їм можна довіряти. Денис Вікторович, на вашу думку, от, що ви точніше порадите нашим глядачам, так, коли вони виступають у якості респондента? Як відрізнити? Це якесь там внутрішньопартійне дослідження, да, де, власне, вони, ну, за великим рахунком є там якимось учасником певного експерименту, так, учасником якихось внутрішніх замірів? Або це дійсно фахове дослідження з метою там, ну, більш наукове, скажімо так, дослідження? Або взагалі маніпуляція з метою там публічного вкиду? Я хочу сказать, что вот абсолютно согласен с Валентиной Васильевной, что есть рынок социологический, он сложился. Я бы даже так сказал, мы сегодня работаем во время вступительной кампании. Я хочу сказать и подчеркнуть, что мы как представители академической социологии, этот рынок многомиллионный в долларовом эквиваленте. То есть сегодня социология – это действительно востребованная наука, востребованная специальность. И социологи сегодня, они зарабатывают очень-очень хорошие, приличные деньги и могут обеспечивать не только себя, но и свои семьи благодаря умению, знанию именно прикладных навыков социологического, эмпирического исследования. Теперь, что касается непосредственно ответа на ваш вопрос, что действительно должны быть фирмы, которые уже не первый день участвуют и не первый день на рынке. Это, ну, должно, у каждой фирмы есть своя история. У каждого социолога есть своя история, у каждого университета есть своя история. Вот нужно понимать, что если это известная компания, не сегодня создана, не компания-однодневка, да, фейковая, то тогда этому исследованию можно доверять. Кстати, ничего плохого в партийных исследованиях нет. Просто другой вопрос, что заказчиком выступает политический лидер или политическая партия. И это социология для внутреннего употребления, так сказать. Она, ну, не всегда публичная. Тут, да, питання в чому? Наприклад, я є прихильником іншої партії. Я не хочу давати якісь заміри для цієї партії. Але ж вони не представляються, що, ну, там певні люди, да, що вони представляють конкретну партію. Абсолютно точно. Вот, то есть, первый критерий, как отличить объективную, адекватную социологию
от фейковой социологии. Это действительно история этой кампании, история опросов. А что вы сделали на прошлых выборах, а на позапрошлых? Был у вас адекватный результат или у вас не было адекватного результата? Были манипуляции, были вбросы или не было? Это первое. Второе. Вы знаете, есть социологическая ассоциация Украины, и, наверное, очень важно, чтобы эти фирмы, компании или эти социологи, которые проводят исследования, чтобы они были членами профессиональных ассоциаций. Это подтверждает их статус. Очень важно, чтобы они представляли академическую социологию. Потому что, например, вот и, конечно же, и в Киевском университете Шевченко, и у нас в юридической академии Одесской существуют лаборатории социологических исследований, где студенты с первого года, с первого курса, они проходят там практику, они принимают участие в масштабных социологических проектах, они зарабатывают первые свои деньги на социологии, и они, кстати, зарплата социолога стартует от 25 тысяч гривен, это официальная информация, и для Одессы это очень важно, что вы сможете действительно хорошо зарабатывать, если вы станете социологом. И еще один критерий я бы предложил. Знаете, вот он может быть такой не на поверхности лежит, но если вот как вы спросили, как человеку, да, вот он на улице идет, его спрашивают, как отличить, где фейковая социология, где адекватная, объективная социология. Количество вопросов. Обычно вот такие партийные проекты или заказная социология, они же не спрашивают проблемы городские или всеукраинские проблемы. Они не спрашивают отношения к государственной власти, там, к президенту, к главе областной администрации, ну мы называем губернатором, да, там, к главе городского там, исполнительного комитета, да, то есть там, к мэру. Они спрашивают два вопроса. Вот если вас на улице остановили, задали два вопроса, кто, по вашему мнению, кто будет мэром, по вашему мнению, кто будет, кто пройдет в горсовет, это фейковая социология однозначно. Но не будет профессиональный социолог опрашивать 800, 1000, 1200 респондентов, чтобы задать два вопроса. Социология – это комплексная наука о сложнейшем феномене. Общественное мнение. Поэтому предлагает комплексный подход. Валентина Васильівна, якщо ми вже почали говорити за академічну науку, я знаю, що ви були в комісії, очолювали комісію при Міносвіти, яка займалася розробкою стандарту соціології, так? От розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, для мене, я особисто не зовсім розумію, що це, власне, таке, да? І для чого він потрібен? Ну, я цю підкомісію очолюю, продовжую роботу, тому що, власне, робота над стандартами не завершена. Це, якщо так анонсувати, власне, роботу підкомісії. Денис Вікторович – член цієї підкомісії. Уже другу каденцію успішно в нас працює, тому тут співпраця в нас дуже така тісна з одеськими колегами, зокрема, з Денисом Вікторовичем. Що стосується стандартів? Стандарти потрібні для підготовки якісних фахівців, в нашому випадку, по соціології. Оскільки ми маємо три рівні підготовки – це бакалавр, це магістр і це наукова програма «Доктор філософії», бо зараз це підготовка студентів, вони, власне, так і називаються – PhD-студенти, а не аспіранти, як було раніше, ми звикаємо до цієї нової термінології відповідним чином, то мають бути якісь чітко прописані, зафіксовані, легалізовані норми. Мінімальні норми, за якими ми готуємо цих фахівців. На сьогоднішній день ми навіть не використовуємо термін «норма», оскільки ми інтегруємося в європейський освітній простір, ось і Болонська конвенція, яка була підписана, власне, реформування за Болонською системою, яке у нас нібито завершилося, але втім, насправді, воно дійсно продовжується, воно вимагає стандартизування освіти, тобто певних вироблення універсальних підходів до підготовки фахівця. Це означає, що незважаючи на те, в якому університеті готують соціолога, його мають готувати за цими ж таки нормами, тобто мають бути одинакові правила для всіх. Але це правила мінімальні, тобто стандарт передбачає необхідні, мінімальні, але достатні для того, щоб ми отримали фахівця або освітнього рівня бакалавр, чи то освітнього ступеня, тепер уже в нас нова термінологія, виходячи із закону про освіту, чи то освітнього ступеня магістр, чи то наукового ступеня, власне, доктор філософії. На сьогоднішній день домінує в європейському освітньому просторі і в українській вищій освіті компетентностний підхід. Тобто, коли ми готуємо бакалавра, чи магістра, чи PhD-студента, ми маємо надати йому під час цієї підготовки, тобто під час навчання, ті необхідні компетентності. А компетентність, по суті, якщо ми так будемо більш, будемо казати, загально визначати цей термін, означає набір знань, умінь і навичок. Це такий комплексний, будемо казати, об'єднаний термін, який поєднує в собі оці три складові, да, які необхідні сучасному випускнику закладу вищої освіти за спеціальністю 054 соціологія, для того, щоб він був чи вона була конкурентно спроможна на ринку праці. На цьому несформованому ринку праці. От ми над цим працюємо. Маємо зараз стандарт бакалавра, затверджений МОН, допрацьовуємо стандарт магістра і стандарт PhD-студента.
Денис Вікторович, окрім стандартизації, яка безумовно вкрай важлива, що ще потрібно для підготовки якісного фахівця із соціології, зважаючи на от певні, наприклад, можливості вузів? Так? Ми ж розуміємо, що можливості, наприклад, КНУ імені Шевченка, Одеської юракадемії – це одна справа. Є, ну, не будемо називати, але є вузи, в яких набагато скромніші можливості, які теж хочуть готувати соціологи. Ви знаєте, я перш хотів сказати, що той стандарт, який розроблений і да, в процесі, дійсно, ну, розроблений, вже утверджений по бакалаврам, по крайній мірі, подготовки социологов, это один из самых либеральных стандартов, наверное, среди всех наук, потому что действительно университет имеет право выбора. Мы сегодня говорим об автономии университетов, и действительно каждый университет сегодня может в полной мере себя проявить. Правильно вы абсолютно сказали, что есть университеты, которые используют эту автономию для развития науки, для развития в том числе такой науки, как социология. И это очень важно. И действительно сегодня вот есть такие лидеры, флагманские университеты, как университет Шевченко, в котором действительно есть подготовка и социологов, и есть отдельный факультет социологии. Но вот у нас на факультете психологии, политологии и социологии мы стараемся тоже какие-то свои изюминки. Ну, в частности, вот у нас междисциплинарный синтез. Мы вот как раз, когда шли к вам на студию, обсуждали, что сегодня социология является базовой такой, ну, может быть, методологической даже основой для целого ряда наук, для целого ряда там социальных, гуманитарных наук. И в этом смысле, конечно, очень важно, чтобы наши студенты овладели вот этой базовой методикой. А потом уже наша задача показать им, как эту методику применить для того, чтобы быть успешным специалистом на рынке. А применить сегодня социологи могут эту методику, начиная от того, с чего вы начали. Электоральная социология, работать в пиар-службах, работа маркетинга. Все маркетинговые службы и агентства сегодня именно используют социологические методы, социологическую методику. И сегодня и такое понятие есть, очень важное направление – интернет-маркетинг. Вот интернет-маркетинг сегодня – это самые высокие зарплаты именно у социологов. Почему? Потому что социологи дают методику изучения рынка. Стать успешным бизнесменом, развивать свой стартап – это то, чему мы сегодня должны учить, и без социологии сегодня это невозможно. Вот, наверное, в этом преимущество наших университетов, в этом преимущество нашей специальности. Валентина Васильевна, залишається буквально хвилина часу. Ще одне питання дуже важливе. Ви очолювали Державну екзаменаційну комісію при Одеській юракадемії. Як вам рівень наших студентів? Ви знаєте, це для мене був новий досвід, бо я працюю просто з колегами, тепер уже і студентами мала можливість попрацювати. Ви знаєте, рівень високий. Я не можу сказати за всіх студентів, але ті, які випускались, мені, по-перше, було дуже приємно спостерігати, що дійсно демонструють студенти. По-перше, вони всі зацікавлені, вони мотивовані, вони не збираються, я їм прямо питання задавала, чи не збираєтесь ви змінювати професію, можливо, в магістратуру йти на інший рівень і так далі. Кажуть, ні. Тобто соціологія – це наше. Ми ж себе вже в Одесі спробували як соціологи і плануємо своє майбутнє саме в межах дослідження як соціологи. Чи будуть вони маркетологами, чи, можливо, політиками успішними стануть, чи будуть в інтернет-мережах працювати – немає значення. Головне, щоб вони зрозуміли, в чому перевага соціології. Оце принциповий момент, який мене дуже порадував. Вони отримали свої найвищі, високі бали. І я дуже рада, що в Одеській юридичній академії, от співпраці з нашим університетом, тепер вона вже буде такою більш тісною, і ця робота здійснюється успішно. Тут і допомога стандартів частково, але не тільки стандартів, бо тут працюють люди, які просто мотивовані, зацікавлені готувати таких фахівців. Так що, я думаю, ми продовжуємо цю працю і будемо раді, щоб КНУ Шевченка і юридична академія готували класних фахівців, будемо допомагати один одному. І я думаю, що набір також у нас в цьому році буде не необхідно достатній, а великий набір, бо це дійсно затребувана спеціальність. Не сумніваюся. Я вам щиро дякую, шановні гості, що ви знайшли час, що прийшли до нас за динамічний, але дуже змістовний ефір. Дякую. Дякую. Дякуємо. Це була студія «Репортер». Мене звуть Костянтин Гречан. Залишайтеся з нами.